О, вижте, що я пам'ятаю. Що я пам'ятаю. Йшли з польської війни, і один йде, а ми на поле копаємо бульбу. Михань йде, Михань Петришного, йде Михань, а він так сумно дійшов до нас. Та що стало, що я йду? В Рогатині більшовицька хана, прапор більшовицький. Маємо більшовики. Зараз нас їх літак, той вертольот, ту стову, вони зачали свою організацію, хто знає яку, хто знає, як вели через село. Йшли через село, бубном бубнили, люди ще сходили, а вони повідали своє, аби на своє. Ти ще не можна було нічого сказати. Той один сказав, що не хтіть їх. І так сказав. Свої до своїх прийшли, а свої його не прийняли. А хто ж там сказав? Ага, зайшов хробак Хрін і каже, що його дім, що буде ліпше за москалів. А хтось там сказав, ну, та червак має свій хрін і свою моркву, то все має свій червак. Боженько, як вони скочили, то ми б на Сибір забрали за то. Бо не було свободи слова ніякого. Не можна було нічого сказати. Як вони сюди прийшли. Вони то файних слідів наробили. То нема що.